Найбільший в Україні заплив на каяках. Такий рекорд бійці і їхні сім'ї встановили на Дніпропетровщині. У подорож вирушили 45 човнів. Починали шлях від Новоселівки. На місці запливу і першій зупинці побувала Аліна Волкова. Сьогодні Віктор – ювіляр. Йому виповнилося 45. Чоловік розповідає, керував каяком років 20 тому, та коли дізнався про заплив, одразу ж вирішив взяти участь. «Ця ідея мені дуже подобається. Ще якраз попало те, що на день народження, це взагалі великолепно, я вважаю. Здоровий образ життя». Поруч із Віктором – його дружина Галина. «Замечательна ідея, дуже активний відпочинок. Сьогодні замечательний сонячний день. Я думаю, ми з удовольствием проведемо. День народження запомниться нам дуже довго». Організаторами акції виступили обласні чиновники. За їхніми словами, такий відпочинок відволіче бійців та підніме їм настрій. «Ми хочемо показати, що наскільки ми мирна нація, что ребята, которые возвращаются домой с войны, они себя чувствуют комфортно как на войне, так и дома. И мы готовы к новым победам, к новым свершениям. Но эти победы уже мирные, на мирной территории, где все самое лучшее происходит». Готуватися до подорожі учасникам допомагають професійні інструктори. Перед запливом вони дають аматорам останні настанови. «Для того, щоб хвиля вас не спугала і, опять же, не перевернула, хоча це дуже складно зробити, завжди старайтесь поворачувати хвилі під углом». Після інструктажу учасники акції вирушають на пошуки пригод. Ми ж зустрінемось з ними на першій зупинці. А ось і прибулі мандрівники. Один із них, Олександр, ділиться враженнями. «Я в восторгі. Правда, руки ломляться, але в восторгі. Много ребят, много колективу понравилося, тому що зараз таке время тяжеле, тому треба немножко розвлекатися, немножко відходити, тому що не зациклюватися на війні. І такі мероприятия дуже полезні, дають розслабитися». Тут, на зупинці, бійці можуть відпочити та пообідати. Для них приготували борщ, рис з овочами, відбивні та компот. А зараз ми біля Богородицької фортеці. Попереду у бійців ще 10 кілометрів, а фінішують вони на Монастирському острові. «Все, ми поїхали, чекаємо вас на фініші. Пока!» Аліна Волкова, Сергій Кочет. Деталі.